Підтримуєш сигнал! Підтримуєш сигнал! Підтримуєш сигнал! З плакатами «Новою бруківкою перемогу не прокладеш». Та коли на твою хату нападають, її не білять, а захищають. Тернополяни щовихідних приходять під стіни Тернопільської міської ради. Ініціаторка акції – дружина зниклого безвісти військовослужбовця Ольга Тимошенко. Каже, це вже шоста така акція. Ми вимагаємо від нашої влади чіткого, зрозумілого звіту. Більше ніж 800 мільйонів гривень. За цих більше ніж півтора роки міська влада заборгувала нашим військовим. Ми вирішили дізнатися, яку суму на потреби війська спрямувала не лише Тернопільська громада, а й всі інші громади області від початку повномасштабної війни. Для цього надіслали інформаційні запити у всі 55 територіальних громад Тернопільщини. У них попросили вказати дані про загальні витрати бюджету та окремо різні статті видатків на військо. На відповідь дали громадам більше місяця, в результаті 48 з 55 громад їх таки надіслали. Отримані ж дані ми звірили з цифрами у відкритому офіційному держпорталі Open Budget та попросили проаналізувати експерта з фінансів Богдана Малиняка. З початком запровадження воєнного стану, перше, значно зросла кількість військовослужбовців. Територіальні громади області додатково отримали доволі значний ресурс. Обсяг такого ресурсу з початку воєнного стану по серпень місяць 2023 року перевищив 2 мільярди гривень. Побачили, що половина громад, 28 громад, отримали з періоду початку війни додаткові доходи у вигляді військового ПДФО. Половину громад таких доходів не мали. 2 мільярди 118 мільйонів гривень – таку додаткову кількість коштів отримали громади завдяки військовим. Скільки ж з них витратили на потреби війська? Згідно з даними, які надіслали громади, менше п'ятої частини, а саме 380 мільйонів гривень. У цю суму входять витрати на територіальну оборону, субвенція держбюджету на ЗСУ, придбання товарно-матеріальних цінностей, виплати військовослужбовцям, допомога на лікування та грошова допомога сім'ям військових. Є такі громади, як Саранчуківська, вони отримали відносно невелику суму – 171 тисячу гривень, а для цілей оборони витратили 607 тисяч гривень. Це єдина громада з отриманої вами інформації, яка витратила на цілі оборони більше ресурсів, ніж отримала військове ПДФО. В Саранчуківській громаді проживає близько 6 тисяч осіб. За словами голови громади Володимира Петровського, в наступному році витрати на армію планують ще збільшити. Вважали, що ми, можливо, мало допомагаємо. І так я вважаю, що певно, що всі мають можливість більше допомагати фронтові. З 4 транспортних засобів, які є в нашій громаді, 3 ми віддали для потреб фронту. Ми відреагували на кожне звернення відповідно військових частин, військовослужбовців, які були до нас. Інші ж громади витрачали на цілі оборони менше грошей, ніж отримували від військового ПДФО, каже Богдан Малиняк. Козівська громада отримала майже 10 мільйонів гривень військового ПДФО, а у відкритих даних є інформація лише про 781 тисячу гривень, яку громада витратила на підтримку тероборони. Чортківська громада отримала 127 мільйонів гривень військового ПДФО, а витрати на оборону склали 8 мільйонів 225 тисяч гривень, це близько 6%. У Кременецькій громаді військове ПДФО перевищує 101 мільйон гривень, а на підтримку військовослужбовців, згідно з даними Open Budget, спрямували менше 5 мільйонів гривень. Решта коштів, за словами заступника міського голови Кременця Олександра Маринюка, пішли на різні потреби громади. В 23-му році освітня субвенція була значно скорочена, і в нас був дефіцит освітньої субвенції. За рахунок цих коштів у нас було профінансовано заробітна плата наших педагогів на суму десь 10 мільйонів гривень. За рахунок цих коштів хочу сказати, що нами було закуплено техніки, яка не закуплялася руками для нашої громади, грейдер, трактор, яка вкрай необхідна для проведення хоча б поточних ремонтів доріг в сільській місцевості. У нас приєднано 16 сільських рад і дуже багато сільських доріг. Частково кошти були витрачені на ремонт тих сільських доріг. Це близько 3 мільйонів гривень і частково на дороги, які руками не ремонтувалися в нас в громаді, це ще близько 13 мільйонів гривень. Що ж до громад, які не отримували військове ПДФО, а таких 27, то їхні загальні витрати на Збройні Сили становлять 18,5 мільйонів гривень. Це є власні ресурси бюджетів територіальних громад, які вони отримали від звичних для себе доходів, від своїх же там ПДФО, від місцевих податків і зборів, від інших доходів. Вони певну частинку витрачали для
цілей територіальної оборони і підтримки Збройних сил України. Якщо цифри називати, то, для прикладу, Купчинецька витратила 1 192 000 гривень, в розрахунку на одного жителя, це невелика територіальна громада, це 313 гривень. Миколинецька витратила 3,5 мільйони гривень, в розрахунку на одного жителя – це 209 гривень. Це громади, які, за їхньою інформацією, за інформацією з відкритих джерел, витратили більше ресурси. Це з тих громад, які не отримували військового ПДФО. Такі громади, для прикладу, як Мельниця-Подільська, тобто ми не зафіксували жодної гривні, яку б вони витратили для підтримки Збройних сил України і тероборони. Кропивська, Колиндянська, Трібіховецька громада, відкритих даних є інформація тільки про 60 тисяч гривень, які вони витратили на цілі тероборони, або в розрахунку на одного жителя це 7 гривень всього носу. Це дані з відкритих джерел і дані з відповідей тих громад, які ці відповіді надали. Варто сказати, що закон не зобов'язує громади виділяти бюджетні гроші на армію, проте запит від суспільства на збільшення таких видатків є. На щотижневих мітингах під Тернопільською міською радою активісти закликають перевіряти ці дані в своїх громадах і вимагати збільшення витрат на армію. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.